13 людей поранені, з них 4 дітей, хлопчик і дівчинка 3 роки, і хлопчик і дівчинка 7 років. З 13 осіб всі знаходяться в лікарнях, всім надана допомога, але 4 важкі, в тому числі 7-річна дитина. Троє загиблих, на жаль, одна жінка 64 роки і молоде подружжя, там трохи більше, ніж 30 років. І іде ще ліквідація наслідків, розбор завалів, безвісті зникла дитина цього подружжя, полуторарічна, хлопчик. І зараз його шукають. Х-101. Стан будинку зараз, ну це вже будинок під знос, чи частково буде його відновлення? Ні, ну очевидно, що цей будинок відновити неможливо. Ще 30 будинків поруч отримали ушкодження, в тому числі вони